Маленька перемога. Так рідні адвоката Едема Бекірова називають рішення Європейського суду з прав людини рекомендувати Росії перевести тяжкохворого обранця Кремля з камери СІЗО до лікарні. Адже стан здоров'я Едема Бекірова близький до критичного і зволікати з лікуванням більше не можна. Чи дослухається Росія до заклику європейських суддів і чи можливо змусити окупантів виконати рішення ЄСПЛ, розбиралася наша Тетяна Солій. Не знущатися над бранцем і негайно перевести Едема Бекірова із камери Сімферопольського СІЗО до лікарні. Таке рішення не наказ, а порада Росії країні-окупанту ухвалив напередодні Європейський суд з прав людини. 11 червня суд в особі виконавчого судді ухвалив, що для сприятливого розгляду справи і в інтересах сторін суд вказує російському уряду за законом 39, що вони повинні переконатися в повазі до конституційних прав Едема Бекірова і негайно покласти його до лікарні для ретельного медичного огляду і подальшого лікування. Правило 39 ЄСПЛ застосовує його, коли існує реальна загроза життю людини. До тяжкохворого кримського татарина Едема Бекірова, якому просто щоб жити необхідні 1,5 десятки медикаментів щодоби, ЄСПЛ застосував це правило лише через півроку у нелюдських умовах СІЗО. Кожен день там для Едема Бекірова від самого початку міг стати останнім. На цих кадрах, знятих минулого тижня після чергового судилища, Едем Бекіров заледве пересувається. А отже, зволікати з лікуванням більше не можна. Почему именно сейчас, то я напомню, что ранее уже обращались в Европейский суд, и он не принимал это правило. Но ситуация с состоянием здоровья Бекирова, она не находится в какой-то статике, она динамическая, и она ухудшается. И те обстоятельства, которые были указаны дополнительно, все-таки убедили суд в том, что подобные правила необходимо применить в случае с Эдемом Бекировым. І аби Росія принаймні почала думати, чи переводити таки тяжкохворого Едема Бекірова до лікарні, адвокатам доведеться здолати купу бюрократичних перепон. Рішення ЄСПЛ спершу треба перекласти на російську, завірити і зробити з десяток копій. Ходатайство, значит, следователи, следственный изолятор, Москальковый, полномоченный по правам человека Российской Федерации, Лубинин, полномоченный здесь, в Крыму, представитель. Ну и во все инстанции, куда только можно, все везде будет этот документ в переведенном виде, будем направляться, чтобы немедленно, значит, его госпитализировали. Рішення ЄСПЛ рекомендувати Росії перевести політичного обранця Кремля Едема Бекірова із камери СІЗО у лікарняну палату – це останній шанс для нього залишитися живим. У цьому впевнена його дружина Гульнара. Якщо, звісно, Росія дослухається до порад європейських суддів. Єдиний вихід, що людина не помре за ґратами. Ми чекаємо. Я думаю, що він, я вже неодноразово казала, що він має паливий характер, має дух, має силу. Я думаю, що, дай Боже, він вийде з цього такого стану на сьогодні. Він потребує стаціонарного лікування. Він хвора людина, і це підтверджено. Він 19 років хворіє. Нас почули. Окупантів неможливо змусити перевести Едема Бекірова, несправедливо звинуваченого у перевезенні вибухівки із СІЗО до лікарні, де його б обстежили і допомогли, бо рішення ЄСПЛ – це лише рекомендація, кажуть адвокати, та й максимальне покарання, яке може загрожувати Росії за таке порушення Конвенції про права людини – це грошова компенсація родині загратованого кримського татарина Едема Бекірова. Тетяна Солій, Заман, АТР.